Я вас вітаю, друзі. Я, мабуть, самий щасливий чоловік в області сьогодні, тому що тільки що почата вакцинальна кампанія. Зроблено перше щеплення в 21-й міській лікарні міста Дніпро. Тобто ми отримали вакцину, 37,5 тисяч доз на мешканців Дніпра, Дніпропетровської області. Починаємо поступно, кампанія починається з вакцинації однією мобільною бригадою в Дніпрі. 100 доз вакцини AstraZeneca планується робити щоденно. На наступному тижні нас повертаються тренери з Києву. Плануємо підготувати ще 8 мобільних бригад з вакцинування цією вакциною і будемо поширювати вакцинальну кампанію. Потім будуть вакцинувати військовослужбовців, людей, які знаходяться в спеціалізованих закладах, інтернатах, потім медиків, які працюють в інших лікарнях, які не працюють з коронавірусними хворими. І таким чином розписані декілька етапів. Тобто люди, які бажають вакцинуватися, але не входять в перший етап вакцинування, зможуть отримати вакцину трошечки пізніше, після того, як ми зможемо забезпечити вакцинування всіх медиків і всіх тих людей, які входять в перший етап і мають велику групу ризику.